Сотні мешканців Івано-Франківська прийшли під будівлю облдержадміністрації, аби висловитись проти змін до законів про мову та освіту. Стосується це переходу на викладання предметів з російської на українську, який був запланований на 1 вересня 2020 року. Якщо пропозицію нардепа від «Слуги народу» Максима Бужанського підтримують, то його буде скасовано. Ярослава Федорівна раніше викладала українську мову у школі. Каже, прийшла на протест, тому що все життя боролась за можливість вчити дітей українською. Було 6 уроків російської мови і тільки 4 української, тобто разом з літературою. І це боліло нас всіх. І тому сьогодні приходиться вже пізно, пізніше, хоч на 30 років ми запізнилися, але ми мусимо хоч сьогодні підняти свій голос на те, щоб захистити українську мову. Іван Прокоп каже, про акцію на підтримку української мови не знав, однак проходив повз і вирішив приєднатись, адже впевнений, мова в Україні має бути одна. Я не міг не зупинитися, тому що я вважаю, ці всі питання про українську мову, як тільки починаються вибори, спекулянти політичні, я їх так називаю, починають торгувати. Після виборів пройшли в Верховну Раду, забули, і одні, і другі забули за українську мову. Українська мова має бути одна, єдина і державна мова, і це не має підлягати ніякому сумніву. Розглянути правки мали сьогодні, і в цьому активісти побачили символізм, адже саме 16 липня виповнюється 30 років від дня проголошення Декларації про незалежність України. Влада не є послідовною в своїх діях, адже необхідно було спочатку прийняти закон про національні меншини, визначити їхні повноваження, статус, традиції, розвиток їхньої культури та підтримку, а потім вже вносити зміни в освітній процес. Тобто все робиться навпаки, так само і з цими правками, які зробив Бужанський. Тому це підтверджує тільки той факт, що це робиться навписно, на замовлення нашого північного сусіда, агресора Російської Федерації. Ноги ростуть звідти. Розгляд мовного законопроєкту Бужанського у Верховній Раді України мав відбутись сьогодні, 16 липня. Втім, з порядку денного він зник. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї».